Всім привіт! Хочу показати свій хоздвір. Ми до нього йдемо. Тютя, зустрічаєш? Ну, такий в мене хоздвір. Тут є пролядночки. Кролики є, майже місяці, матюкенькі. Мамочка тут така, не дуже добра, хрюкає до мене. І яйчики такі. Ще кролики. Ось вольєр з курчатками сьогодні. Курчаток під квочку підсипала. 24 штучки. Ой, 23. Тут вольєрчик з кохінхіном. Такі кури місні. Чорні. Вони не люблять зніматися. Не люблять, коли до мене хтось приїжджає, дивиться на них, ховаються. Такі вони розумні кури. Тут вольєрчик з індичатами. Ось такий невеличкий. Ось там червона лампа висить, яку я вмикаю на ніч. Ночі холодні, плюс 10. Можливо, для індичат як вже не іначе нормально, але все переживаю за них, тому вмикаю на ніч лампочку. Зараз буду випускати їх на сонечко. Ось такий тут ще вольєрчик у мене є. Це є старшенькі курчатки. Ми відкриємо, подивимося. Такі диковаті вони, не знаю, по якій причині вони дикі. Але такі цікаві курчатка. Тут є мішані курчатка і є, ну, мішані м'ясо-яєчні. І є бухінхіни. Я ці ще показувала, вони поки що живуть такі маленькі. Ми живуть разом. Подовані. Ось кохінхінчики. Ось ще два кохінхінчика. Ось, ну і такі всякі мішані чубаті. Ушаночки є. Отакий у них вигонь. Отакий дерев'яний вольєр у нас. Підлога дерев'яна, стіни дерев'яні, періодично водику робимо. Кормушечки, банка з водою. Ось так. Да, ви вже хочете бігати? Ну-ну. Скоро будете бігати. Такий хоздвір, ось ще пролятнички є, кролики, деякі кролики відпочивають, ось пролятники. Частина в нас накрита хоздвора, від дощу і від снігу, взимку тут сухо. Якщо ливень, то трохи затікає, звісно, але так, в принципі, нормально. Ось. Індики в нас такі різні, є коричневі, є рижі, є сіренькі. Вчора сім'ю індиків дорослих продала. Індика і дві індичечки. Захотіли. Клієнти приїжджали по курчаток кохінхінів маленьких, двохсуточних, навіть трьохсуточних. Побачили індиків, захотіли індиків, купили ще сім'ю індиків. Такі домашні м'ясні чи середні, коротше, індики, але розмножуються гарно, несуться. А ось наш старожил півник ливенський, дуже такий гарний півник ручний, він дуже любить їсти з руки. Да? Покажемо, як ми це робимо. Зараз я зайду в кормокухню, візьму трошки йому якогось зерна. У нас грубка. Як ми зимою отаплюємо, поки вона не функціональна, тому що зараз літо. Тут у мене завалено все кормами. Старти, рости, крупа. У нас дробленки, зернодробілки немає, тому ми купуємо дробленку. Тут у мене в каструлях зерно, пшеничка ось. Овес, даю постійно овес.
мене ця птиця, її тільки живуть в лісі. Кажуть, дуже корисно. От я її. А ну, Петя. Унеси з руки, на. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тебе гарний сьогодні настрій? Давай, давай, зайка. О, моя ти хороший хлопчик. Так його один раз і хлопець навчив з руки їсти. І він привик, і йому дуже подобається це діло. Але такий цікавий цей півник, він спокійний, такий він пальяжний. І коли їсть з руки, так обережно їсть, ну так приємно. От кури, коли клюють, ну вони так больно клюють, прям в руку. А він так обережно, його коли їсть, його можна за шерерички потрогати. Вони такі теплі, великі, ну не знаю, мені дуже подобається. Так, да, трошки. Ой, такі теплі сережечки в тебе. Зайка, ти хороший такий. Так шкода його. О, курочка. Ну теж обережно їсти. Це ушаночка. Ой, клюється. А ти така поручка. А ти як сам ну, схоже на линочку. Що ти, дівчатки, уступив, да? Ти джентльмен. Ти хороший джентльмен. Ну, давай, давай тепер ти. Все, все, вона відійшла, давай. О, моя зайка, бо ти джентльмен. Ось ще, він півник молодий. Ну, по ієрархії він десь на другому місці після оцього головного півника. Теж непоганий півник, такий мені подобається. Ушаночка теж. Ти дивись, який джентльмен, поки дівчатки не поїдять, він сам не їсть. Що ви там поховалися? До чубата, яка гарна курочка. Тьху-тьху, погана. Там є ще курочки, жарко зараз, вони всі у холодку ховаються. Такі спинки в них здерті, тому що півники працюють, курочки в мене несуть яєчки. Я ці яєчки продаю на інкубації, або вивожу сама курчаток, як сама, кочками або індичками. Інкубаторів у мене принципово нема. Не знаю, мені якось і пропонували інкубатори по хорошій ціні, але я якось притримуюсь цієї думки, що птицю треба виводити природним шляхом. Тобто, індокачок я вивожу індокачками, індиків я вивожу індичками, курчат, цесарок, курей я маю на увазі, вивожу і індичками, і кочками. У мене навіть таке було, що цесарка сіла на яйця, але я не ризикнула підсипати під неї яйця, тому що цесарка все-таки пуглива птиця, і мені якось воно страшновато було. Думаю, зараз переведе яйця і краще я їх підсиплю туди якусь іншу квочечку. Ці, кстати, кури кохінхі не дуже гарно на яйця сідають. Тому частенько вони в мене квочки і виводять мені курчаток. Да, курочка? Що ти, зайка? А, сказала, шкода. Півня, треба його вже значить, замінити, влити нову кров. Але, блін, ну такий класний півень, я не знаю, адекватний, спокійний, дуже гарний, яка в нього статура, подивіться, він такий у нас дядько. О, і такий завжди курочок вперед пропускає, чекає, поки вони зайдуть на сідало, ну такий дядько, правильний, такий дядько. Ну, не знаю, як з ним розставатися. Ой, так, ось такі у нас тут крилятники з цього боку, що стоять. Покажу вам ще кролики. Тут в мене ще одна самочка є. В неї теж є дітки. Водичка вистають. Да. Зайка, що там твої дітки роблять?